Нові автівки забезпечуватимуть спокій та захист мешканців області. Закарпатські поліцейські отримали 14 нових службових автомобілів. Загальна вартість наданої допомоги – 12 мільйонів гривень. Це фінансування відбувалося за рахунок Міністерства внутрішніх справ. Крім цього, до цього підключилися і ми, як обласна рада і обласна державна адміністрація, провели роботу з територіальними громадами. 4 територіальні громади також виділили кошти з своїх рахунків, завдячуючи там, в тому числі, субвенції з обласного бюджету. Отримали транспорт Холмівська, Міжгірська, Ясінянська та Усть-Чорнянська територіальні громади. Це гірські населені пункти. Дуже добре, що сьогодні там будуть працювати наші поліцейські на таких автомобілях, тому що автомобілі мають відповідний кліренс і зможуть виконувати всі завдання, які стоять перед ними. Завдання сьогодні Національної поліції в Закарпатті – здійснювати охорону громадського порядку, так як величезна кількість внутрішньопереміщених осіб перебуває тут на Закарпатті. І ми бачимо, що у нас спокій, у нас немає комендантської години. В першу чергу ми завдячуємо цьому нашим правоохоронцям. Така допомога актуальна у зв'язку з економією електроенергії. Збільшили кількість нарядів як в нічний, так і в денний час. Перевели особовий склад, у нас і був на посиленому населенні служби, але ми ще посилені наряди додали десь близько там 25 нарядів додатково для безпеки, щоб була превенція і унеможливити скоєння якихось злочинів саме в нічний час, коли там немає освітлення, коли у нас іде економія. Тому зараз ці всі автомобілі нам дуже, як кажуть, вчасно відійшли, і зараз ці всі наряди будуть постійно нести службу, буде змінитися особовий склад, а автомобілі будуть постійно 24/7 нести службу з тими ж автомобілями, які у нас вже є і до цього несли патрулювання. Не дивлячись на зростання кількості мешканців за рахунок вимушених переселенців, які отримали прихисток в області, росту злочинності не зафіксовано. У нас є спад злочинності, тобто не відбулося ніякого ні сплеску. Ситуація контрольована повністю, немає ніяких застережень, передумов, знаєте, щоб якась турбованість була, чи є якісь там питання. Ви всі знаєте, що немає, як сказав Віктор Федорович, комендантської години, в зв'язку з тим, що ми несемо роботу на блокпостах, да, фільтруємо, не дозволяємо кримінальним елементам заїжджати на нас в область, все часно реагуємо. Тобто вони всі розуміють, що попасти в область практично неможливо. Результатом спільної роботи територіальних громад, керівництва області, Нацполіції та МВС стане оперативніша та якісніша робота правоохоронців області. Одна історія – отримати гроші, друга – ще й організувати процес закупівлі, бо цих автомобілів насправді зараз не так багато. І тому Ярослав Васильович дуже чітко і вчасно провів цю роботу, за рахунок якої громади мають ці автомобілі і, відповідно, поліція може працювати більш ефективно. Підтримувати закарпатських поліцейських будуть і надалі, оскільки для виконання завдань кількість фахівців зросла. Збільшиться і матеріальне забезпечення.